давно вас це турбує? О, десь приблизно тиждень. О, тиждень? Чому ви так довго не зверталися до лікаря? Я боявся. Де хоча б болить? Ось тут. О, це серце. Лікарю, я помру? Ні, я не знаю, тому що я не справжній лікар. Я знаю. Я знаю, а в нас в студії справжній лікар. Хто саме? Марат Жалавага. Йдемо. Бери свою ковтину. Привіт, Марат. Привіт. Привіт, раді бачити. Взаємно. З вами програма «Джем». Програма з якісною християнською музикою, з оригінальним аранжуванням, яке ви ніде не почуєте, та також цікавими рубриками. А особливість нашої програми – те, що у нас є кожного разу гідність. Сьогодні у нас в гостях хірургічний музикант або музичний хірург. Так, Марат, вітаємо тебе в нашій студії. Добрий день. Отже, розпочнемо наше знайомство з пісні. Улыбнись. Пусть вся жизнь разбита, тучами небо скрыто, и нет пути у тебя впереди. Если ты улыбнешься в горе, счастье увидишь скоро, луч солнца озарит твое окно. Все следы печали, пусть тяжело в начале, радость и свет пусть струится из глаз. Продолжай в это чудо верить, счастье стоит у двери, мир так прекрасен, посмотри и улыбнись. Жил отважный капитан, он объездил много стран, и не раз он бороздил океан. Ва-ба-ба-ба-ба-ба-бей, раз 15 он тонул, погибал среди акул, но ни разу даже глазом не моргнул. И в беде, и в бою, и в бою напевал он всюду песенку свою. Улыбнись, пусть вся жизнь разбита, тучами небо скрыто, и нет пути у тебя впереди. Продолжай в это чудо верить, счастье стоит у двери, мир так прекрасен, посмотри и улыбнись, улыбнись, улыбнись. Слухай, Марате, до болі знайома пісня. Я десь її чув. А, згадав, це з мультфільму «Ну, постривай, заєць» співав в телевізорі. Да, часть пісні, дійсно, це наша совєтська стара пісня. На самом деле, ця пісня, якщо не ошибаюсь, із кінофільму «Діти капітана Гранта». Про капітана, який багато путешествує і завжди улыбається. І улыбка йому завжди допомагає. Я от почув і трошки навіть почав посміхатись. Мені це не притаманно взагалі, але ми... Ну, така і була ідея на самом-то ділі, тому що пісня, на самом ділі, «Улыбнись», вона, сама пісня, це пісня Чарлі Чапліна «Смайл», це перевод цієї пісні, а от ця вставочка наша совєтська, ну, для адаптації, що ли, для нашого. Ти просто так собі вирішив так її скомпонувати? Да, почему-то мені показалось, що, ну, во-первых, люди дійсно улыбнуться, коли услышат цю пісню. Ну, так. Вони не ожидають її. Дійсно, викликає посмішку, добру посмішку. І это, в принципе, основная цель была, чтобы люди больше улыбались, больше радовались. И а просто... ты в детстве часто посмехался? Ну, да, я был очень жизнерадостным ребенком. Ну,
Ребенком был, да. В принципе, мы все были. Ну, я тоже был. А на сцене клуб почему выступать? Ну, первое выступление, помню, не помню, сколько точно мне было лет, но дошкольный возраст, а в школу я пошел в 6, значит, где-то 5. Угу. Я так думал. 5 роки ты уже был на сцене? Ну, не сам, это было не соло, это было у нас был такой коллективчик. Я, мой брат, моя сестра и еще одна девочка, подружка сестры. И выспевала? Да. И это все пятеричные такие? Ну, я был самый маленький. Я... Там были старше? Да. Спевал голос дисконта чи сопрано? Ну, да, детская сопрано. То есть и что было, такой... за концерт, чи виступ? Мы пели, я сейчас даже помню это выступление, потому что я тогда на кого-то обиделся, что-то мне такое сказали, что я неправильно спел что-то или что. Короче, песня называлась «Есть на небе страна», точно. «Есть на небе страна». И вот мы ее пели в церкви на служении, после субботней школы, кажется. И с чего начался твой такой выступ на великой сцене? Ну, можно сказать, да. А от я знаю, що ти організовував чи, можливо, приймав участь в гурті. Угу. Інструментальному, так? Ні. А, ну, було і таке, да. Можна більше розказати? На чому ти грав так? Ну, це було в дитинстві. Мой брат грав на гітарі, і його друзі грали на гітарах. А я как бы, не вмів грати на гітарі, але я придумав собі, що я буду грати на ударних. И ты не вмел вообще? Я не вмел, нет. У меня был друг, который такой был, на мой взгляд, продвинутый музыкант. И он чуть-чуть знал, что такое ударные, как на них играть. Он мне показал несколько ударов. И я вот с этими несколькими ударами... Если можно уявить, если можно. Это какой век был? Ну, лет 9-10, наверное, вот так вот. 9-10 лет на ударниках. Ну... Ударников не было, я их смастерил сам из ведра. Тарелок тоже не было, у меня была пластмассовая тарелка. Ну, другой звук уже было хорошо. Вот. Ну, так, самодельные были ударные, установка. У нас был такой бенд. А да, у вас были концерты? Нет, концертов, к сожалению, не было. Мы а только... репетиции, я хочу. Да, только репетиции. Бальчик такой, underground. А как батьки сталося до цього, до твоего захоплення музыкой? Очень хорошо. У меня мама, в принципе, музыкант, папа тоже музыкант, поэтому... По освіті? Да, мама моя преподает, преподаватель по игре на фортепиано. Отец, он хородирижерский заканчивал, поэтому как бы... Тобто вариантов не возникало никаких, что ты будешь, точно будешь музыкантом? Нет, я так как бы никогда... У меня было всегда понятно, что я буду врачом. Ты с самого детства хотел быть лекарем? Ну, да. То есть как-то так вот я определил для себя, что... Ну, а с музыкой как? Музыка всегда преследовала меня. Вот. Я занимался музыкой в детстве. Сначала то, что было в наших силах, мы делали. Потом много очень пел в разных хорах, когда уже мы приехали на Украину. И были коллективы различные. Тоже, которых пел, и сольно тоже выступал. Скажи, будь ласка, а крім музыки, ну, я так розумію, що музика тебе за дитинство не дуже цікавила, просто так, ти хотів собі так, ну, трошки пограти, крім заняттям лікарською, майстерністю, чим ти хотів бути, ким ти хотів бути, можливо? Мрія про щось? Ну, у мене був вопрос пойти по музикальній сфері. Це, ну, то есть, був такий період, коли я думав пойти по музикальній. Но у меня не было музыкальной школы, во-первых, у меня не было никакого музыкального образования, поэтому как-то, ну, так вот решил, что медицину. И решил, что лучше, чтобы не испортить впечатление музыки, оставить музыку как хобби, а профессия уже должна быть какая-то другая. А батьки как відреагували? Не тиснуло, не впливало на твой выбор? Чи ты сам сказал? Мамо, тату, я хочу быть лекарем. То, что я хочу быть лекарем, это как бы для меня было понятно с самого начала. Вот. Другой вопрос, что мне очень нравилась музыка, и очень много времени, во время даже учебы, я посвящал репетициям, и меня даже спрашивали, ты в медицинском или музычном учишься? Вот. Но как бы это не мешало одно другому, то есть наоборот дополняло, то есть мне как бы приятно было этим заниматься, и я как самореализовывался в этом, поэтому. Цікавий момент из дитинства.
які тобі запам'ятались, ти можеш їх з посмішкою згадати. Ну вот, один из моментов, мы уже говорили ранее, это то, что у нас был такой коллективчик инструментальный. Mm-hmm. На самом деле это был не инструментальный, а вокально-инструментальный. Мы считали, что мы рок-группа. Мы крутая рок-группа, играли на гитарах, на ударных. И это не были справжние инструменты, ни гитары? Нет, гитары были справжние. Mm-hmm. Кроме ударных все было настоящее. Вот. Но так до выступления не дошло. Но в дальнейшем мы организовали коллектив сами из вот, подростки, дети. Вот, я не помню, то есть не было никакого куратора у нас музыкального. Мы просто собрались, нашли видеокассету, где было много интересных, классных песен. Сели, послушали, выбрали песни, выучили их и дали концерт потом в церкви. Перед служением нам дали время, небольшой отрезок времени, и мы там минут на 20, наверное, дали концерт такой. Да, цікаво. Слухай, Марата, ми знаємо, що наступна твоя пісня називається «На колінах все краще». Може якось так, от якби тебе була можливість представити цю пісню, от що би ти сказав? Чому ти співаєш цю пісню? Ну, во-первых, вона дуже оптимістична. Вона дуже життєрадісна. І вона дійсно, в ній є така суть, яка понятна кожному чоловіку, услышав эту песню. То есть эта песня – история с примером о том, как нужно переживать трудности, проблемы, и что действительно, если ты становишься на колени и просишь у Бога что-то, он отвечает. Он отвечает. Песня-притча. Да, да, можно так сказать. Послухаем? Послухаем. Запрошим тебя на сцену. Проповідник один по дорозі йшов і в душі сумував. Він не бачив зірок, не знаходив думок, навіть слів він не мав. Раптом ось при дорозі бачив хлопчик малий, на колінях стоїть. Пастор руку подав, але хлопчик сказав, на колінах все краще. На колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. На колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Ось він думати став над словами, що чув, наче хлопчик все знав. Світлий день проминає, темна ніч нацвітає, він заснути не міг. Все забути бажав, що малюк той сказав, та спокою нема. Перед ним те дитя, його тихі слова, на колінах все краще. На колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молися в житті, на колінах все краще. На колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молися в житті, на колінах все краще. Він прийняв ті слова, як від Бога Отця, і молитись почав. На коліна упав, а Бог Духа послав, і людей об'єднав. У байдужих серцях ревні знов запалив, і вогонь засвітив. Пастор духом ожив і маля похвалив, на колінах все краще. На колінах все краще, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. На колінах все краще, на колінах все краще.
все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Чи в добрі, чи в журбі, ти молись у житті, на колінах все краще. Друзі, якщо в житті у вас виникають якісь проблеми, обов'язково скористайтеся порадою маленького хлопчика з пісні, яку співав Марат. Марат, слухай, ти можеш оцінити за по стобальній шкалі те, наскільки ти холоднокровний? Наскільки ти собі балів би поставив? Ну, в тебе професія така? Да, ну, наверно, 80, може бути. 80 ти собі би поставив? Да, ну, ладно. Хай 70. Буде. 70. Хай буде 70. А скажи, будь ласка, як ти вважаєш, холоднокровність, вона здобувається з досвідом, чи це з народження така риса в людей? Ну, є різні темпераменти у людей. Есть то, как люди воспринимают мир. Некоторые более эмоционально, некоторые более рационально. Вот. То есть есть доля врожденных каких-то навыков, которые есть у человека. Но однозначно это с возрастом вырабатывается, особенно в такой профессии, например, хирургия там, или еще другие профессии, которые требуют хладнокровности. Окей, в хирургии, а мы знаем, что ты хирург, до речи. В хірургії, зрозуміло, треба бути холоднокровним. А в музичному мистецтві, в музиці, наприклад, чи допомагає тобі холоднокровність, чи, можливо, заважає? Ну, тут є два моменти. Тобто, однозначно, музикальна сфера – це емоціональна сфера. Но нужно контролировать свої емоції. Якщо ти не контролюєш свої емоції, ти не зможеш зробити те, що ти запланував зробити. Тобто, ти вийдеш на сцену, і емоції можуть тебе просто захлестнути, і ты будешь переживать, будешь нервничать, будешь слишком, может быть, расчувствуешься. То есть нужно все держать под контролем. Как ты это делаешь? Я знаю по себе, если перед сценой выходишь, там переживание, не можешь его просто втихомирить. Как ты с этим справляешься? Ну, переживание у меня как-то вот так получается, что все переживания перед тем, как я выйду. Угу. Вот перед, вот я стою за кулисами и реально переживаю. И это переживание, на самом-то деле, оно нормально, оно необходимо для того, чтобы ты, для того, чтобы немножко адреналина выбросилось в твою кровь, и чтобы ты вышел и все четко сделал, может быть, даже лучше, чем ты. С адреналином все выходит четкише, так? Если ты это контролируешь, конечно, да. То есть, получается, хладнокровность, она помогает, так? Да, да, нужно немножко эмоции управлять ими. Слушай, а если людина надмирно холоднокровна. Вона може відчувати от таку тонку грань от музичну, ну, музичного якогось настрою чи якогось характеру пісні? Ну, нужно понимать, что музыка, вообще, что такое музыка? Музыка – это язык наших эмоций. Это способ выражения эмоций. Если нет эмоций, нет музыки. Есть просто звук. Музыка должна касаться сердца, должна касаться души. Если этого не происходит, это просто звук, который издают различные инструменты или голос. Поэтому, если нет эмоций, нет музыки. Нужно обязательно иметь эмоции, и ты должен знать, какие эмоции у тебя есть, какие ты эмоции хочешь передать людям. И люди это очень сильно чувствуют. А из твоих слов выходит, что если для тебя эта песня эмоциональна, ты чувствуешь ее, она тебе подобается, а для меня – нет. Ну, мені воно не подобається, то взагалі в кожного свої емоції і своя музика. До прикладу, ти можеш назвати цю пісню не музикою, та що мені подобається. Ну, є різна музика і різні вкуси. Я 100% уверен, що не всім подобається те, що я пою, наприклад. І мені не подобається те, що поють деякі люди, інші. Да? Тобто, це нормальна ситуація, це питання вкусів. Но тут нужно понимать, что даже если человеку не нравится, и в жизни обычной он не будет слушать меня, например, то на концерте, когда он сидит в зале, она все равно должна его тронуть. То есть ты эмоции выражаешь. Ты должен поверить. Да.
И этот человек почувствует эти эмоции, 100%. То есть нет человека, который не почувствует, если ты искренне поешь. До речі, ти так розказуєш, я собі згадую кілька концертів відомих артистів естради нашої сучасної України. І я, так дивишся, в принципі, спів такий, слабенький. Але так дивишся на людину, а в неї емоції аж просто з неї там пливуть. І віриш цій людині. Да, віриш. Да. Аура така. Може не аура, може щось таке. От. Mm-hmm. Але цікаво. Очень много известных артистов. У них нет ни тембра голоса красивого, да, нету какой-то даже изюминки в голосе, но это очень эмоциональные они. И за счет этих эмоций они действительно очень популярны. То все ж таки холонкроність вона раз допомагає більше, ніж заважає. Нужно, так підсумовуючи. Да. То есть нужно иметь долю хладнокровности однозначно, то есть, чтобы контролировать эти эмоции. Их очень много и. А ти як робиш операцію, або робив операції, можливо, ти робив їх під музику? Ні, під музику. А хотілося так, бо я бачив Доктор Хаус, здається, чи якийсь інакший фільм. Інтерне. Вони собі вмикали музику. Да, проблема в тому, що якби... Чи, можливо, в наших операційних... Музикальний центр простерилізувати дуже складно, ага. А в операційному має бути все стерильно. Угу. Разве що це ізначально було предусмотрено. А на спів... наспівав собі просто так, знаєш, от, капітан, так, скальпелом. Чик-чик, розрізаєш. Бувало таке, то есть, хірурги вообще все очень с хорошим чувством юмора и бывают, поют во время операции. Вот я не пел, потому что к сожалению, недолго занимался именно оперативной хирургией, но подпевал хирургам. Ты кажешь, они с почуттям гумору? Все? Практически. А потом... с таким, віддається таке холоднокровне почуття гумору? Чорне? Нужно понимать, что у людей очень сложная профессия. Угу. Очень сложная эмоциональная профессия. Вы должны понимать, что они сталкиваются с горем каждый день. Каждый день. И единственное, что им остается, это шутить, чтобы как-то хоть вот эту эмоциональную нагрузку снять. Разрыть это так. Да, поэтому чем более такая вот ответственная профессия, тем больше люди любят пошутить, чтобы как-то развеяться и немножко хотя бы прийти в себя после всего. Ты кажешь, что ты зараз не оперуешь. А чем ты занимаешься? Я сейчас занимаюсь клиническими исследованиями. Угу. Вот. И в какой сфере? На данном этапе у нас исследование по заболеваниям легких. Это хроническое обструктивное заболевание легких. Угу. И мы пытаемся помочь людям, у которых достаточно тяжелая степень этого заболевания, помочь им улучшить качество жизни, длительность жизни. Вот. Это заболевание в основном пожилых людей, поэтому работаем больше с пожилыми людьми. Дивись. Останнє запитання перед піснею. Якщо б ти міг вибрати, в тебе є доля багатого музиканта або бідного спеціаліста клінічних досліджень. Що б ти вибрав зараз на даному етапі свого життя? Я думаю, що можна совміщати завжди, як би, багатство і бідність. Схитрував. Я то щось так відчував, що схитрую, що не вибори. А якби так, на скидку, вибрати або це, або це. От що тобі ближче до душі? Хірургія чи музика? Так, без багатого і бідного, просто. В будь-якому випадку, якщо вибрати щось одне, я би був би немножко опустошен чим-то. Тобто, чого-то мені б не вистачало. Можна, тобто, вже конечно, Марата би не було такого? Так, да, можна було б вибрати, звісно, зараз. Так, да, кар'єра музиканта – це дуже класно. Але я розумію, що моя огромна моя частина життя, тобто я вже займаюся медициною, починаю с университета где-то 15 лет. Поэтому 15 лет жизни просто так отказаться от них тоже сложно. Хотя заманчивое предложение. Да. Спасибо. Добрый, Марат, давай мы запросим тебя зараз на сцену и почуем еще раз твой спев. Хочу, щоб білий ангел вкрив тебе крилом, поніс тебе за хмари, а
Ангел зіменем любов, я хочу тебе зустріти. Десь на небесах, тримаючи за руку, пройтись по святих місцях. Я вірю, що прийде той час на новій планеті, без одні золотих прикрас. Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич. Я вірю, що прийде той час, я вірю, що прийде той час. Я хочу, щоб білий ангел невидимим шляхом завжди був за тобою, вкриваючи добро. Як важко вів за руку, як плачеш обійняв, над прірвою за крок лиш у небо вмить підняв. На новій планеті без одні золотих прикрас Бог відкриє всесвіт. Я знайду твої очі серед тисяч облич. На новій планеті без одні золотих прикрас Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич. Я вірю, що прийде той час. Марате, ти в цій пісні співав про нову планету, правильно я зрозумів? Так. Да. Знаєш, в Біблії написано, що на цій планеті, новій, оновленій, не буде горі, ні сліз, хворіб не буде ніяких. Як з своєю професією? От, це якраз той момент, коли я з удовольствием прийму предложення і стану повноцінним, багатим музикантом. Ага, тобто ти тут, на землі, коли є потреба, ти будеш лікувати, да. А вже там, коли потреба не буде, будеш співати. Марат, таке питання. Я знаю багато людей, які в нас виступали, і в нас в гостях були вже, і взагалі мої знайомі, які не мають такої музичної освіти вищої, але вони співають, навіть мають свої диски, свої пісні окремі, там записують і кліпи навіть, я бачив. А яка у тебе музична освіта? Ну, офіційно ніякої. Тобто, я не, ну, так вийшло, що ми часто переїжджали, інструменту вдома не було. И, ну, не получилось ничему научиться, кроме как петь. Но петь, как бы, научился уже из практики больше, чем, то есть... Тобто ты не играешь на каких-то инструментах музыкальных? Ну, играю так, любительски, для себя, когда никто не слушает. На чем? На гитаре, немножко на фортепиано могу играть. Дивись, ты не маешь освіти, а ты занимался вокалом? Можливо, какие-то курсы? Да, и в один момент как бы, я понял, что мне нужно заниматься вокалом. Этот момент случился на одном из концертов хоровом, где был очень эмоциональный дирижер. И он был настолько эмоциональный, что я сорвал голос. Мне было лет тогда 18. Много спевала? Да, много пели, и там был такой сводный хор, много людей. Аллилуйя Гендель. Да, скорее всего, Аллилуйя Гендель. Такая ситуация, когда ты поешь и не слышишь, поешь ты, не поешь, непонятно, потому что очень много людей вокруг тебя. Вот. И я сорвал голос и реально понял, что что-то я делаю неправильно. Mm-hmm. Вот. И определенное время я не пел вообще. Я пошел к фониатру. Это врач, который занимается именно голосом, голосовыми связками. И так случилось, что этот врач-фониатр, он оказался еще и народный артист Украины. Вот. И он
он мне сказал, что тебе лечиться ничем не надо, тебе нужно просто поставить голос. И я к нему походил немного, к сожалению, но очень продуктивно, как на мне. То есть это первые мои такие были уроки по вокалу. Чекай, ты пішов до лікаря, і лікар тобі ставив голос твій. Да, он закончил консерваторию, он был народным артистом Украины, кроме того, что он врач. Вот. Поэтому я подумал, что врач и музыкант — это очень даже совместимо. Ще раз підтвердила, що ти на правому шляху. Що тобі показав твій лікарь, викладач? Что интересно, мы с ним не пели на распевках. Мы с ним говорили. Он мне говорил о том, что тебе нужно научиться говорить сначала. Он занимался со многими даже батюшками, которые приходили литургию читать. Mm-hmm. Он им ставил голос, и с преподавателями, например, которые просто много говорят. Если голос не поставленный, то говорить долго, устают голосовые связки. И мы с ним, вот первые занятия мы просто говорили. Мы с ним считали до 10 просто, правильно, на правильном вокале. Вот. Ну, вот... Як це було? Один, два, так? Нет, затяжні? Там была специальная атака, была, которая он как бы хотел, чтобы я говорил, чтобы это был более глубокий голос, чем просто поверхностный, как мы обычно говорим. Через головний резонатор? На тот момент о резонаторах не шла речь, а шла речь только о подражании тому, что он показывал. Mm-hmm. Да? Вот. И, ну, это основа, конечно. В дальнейшем у меня были еще учителя по вокалу. Я занимался еще с одной женщиной, которая преподает вокал. Вот, мы уже с ней пели. Вот, она мне распевала, она сказала: ты, наверное, тенор. Я буду тебе давать теноровые такие партии интересные. Там Сульмара Лючика, там всякие итальянские песни. Вот. Именно теноровые. Вот. И я с ней занимался где-то там месяца два, наверное. Вот. Потом я попал к другому вокалисту. Он сказал: ну ты бас, ты явно бас, и надо, я тебя буду вниз распевать, ты мне будешь басом профундом. Навіть бас, не баритон. Да. После тенора он сказал, сразу будешь... в басы. Он сказал: ты будешь бас профундум. Хотел меня... говорю, давай я тебя в хор Киев запишу, вот, ты будешь там басить. Вот, и он меня пытался распевать вниз. Вот. Ну, такой вот у меня опыт был. Больше вокалистов у меня не было, но они все мне дали понемножку, но очень важный... Хорошу базу для того, щоб ти зараз співав так, як співаєш, так? Да. Слухай, Марате, ми знаємо, що ти в анкеті написав, що з тобою траплялися курйозні випадки під час співу. І особливо ми звернули увагу на один. Ти кілька разів забував слова. Було таке? Да, это, не знаю, какой-то бич, наверное. Слова куда-то діваються. Чим більше ти о них думаєш, тим більше ти їх забуваєш. Ну, як ти, як лікар, як би ти пояснив це? Ну, я кликер, не знаю, я еще как бы молод для склероза, но думаю, что просто нервы, наверное, блокируют какие-то участки мозга, и они просто отключаются, не работают. Это как раз о том, что нужно контролировать свои эмоции, потому что... А не від адреналинчика, який в кров попадает, сразу може в мозг, и там десь забывается все? Ну, адреналин участвует в этом, 100%. До речі, ви знаете, як музика впливає на нашу память, на наш розум? Якщо не знаєте, або, можливо, хочете дізнатися, наступна наша рубрика саме про це. Пам'ять людини – це унікальна властивість психіки. Це процес, результат якого надає зміст усім сферам життя індивіда. Можливо, це прозвучить дивно, але сама музика сприяє покращенню пам'яті. Вона впливає на процес запам'ятовування, збереження і відтворення інформації. Перед тим, як щонебудь запам'ятати, прослухайте музику, і запам'ятовування помітно покращиться. При прослуховуванні музики активізуються обидві півкулі мозку одночасно. Найбільший ефект має музика епохи бароко, якій властивий повільний темп – 60 ударів на хвилину.
Працюючи синхронно, обидві півкулі допомагають легше запам'ятовувати нову інформацію, і пам'ять про неї зберігається довше. Найдоцільніше використовувати для цього поліфонічні твори Баха – інвенції номер 2, 4, 13, фуги номер 2, 6, 8, 11, 16 з першого тому добре темперованого клавесина, сарабанда з французької сюїти номер 1, менует з французької сюїти номер 3, куранта з англійської сюїти номер 2, гавот з англійської сюїти номер 3, сарабанда і жига з англійської сюїти номер 6. При систематичних вправах ви досить швидко відчуєте полегшення запам'ятовування практично чого завгодно. Музика може стати потужним засобом запам'ятовування. Є речі, які дуже складно запам'ятати просто так. Приміром, комусь ніяк не дається таблиця хімічних елементів чи математичні формули. Накладайте інформацію на музичний супровід, рими або проспівуйте. Так чи інакше, запам'ятовування відбудеться. Мова йде не про розпорошення уваги, навпаки, ви поєднуєте інформацію з музикою воєдино, зливаєте їх і запам'ятовуєте. Кораблем в океан відпустив на волю, я блукав, я шукав, та чужа це доля, і я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість, додому, Отче. Хай буде, як колись ти мене відпустив, світ тривог і болю, йди, мій син, хоч куди, то твоя лиш воля, та я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість, додому, Отче, хай буде, як Нам стало відомо, що ця пісня прозвучала в нас вперше в нашій програмі. Да, вона прозвучала не тільки вперше в вашій програмі, а взагалі в житті, в моїй і в житті цієї пісні. Це дебют, на самом деле, цієї пісні. Це дуже красива пісня, мені вона дуже подобається. Про що вона? Пісня про нашу життя, про життя кожного людина, про путь к Богу. Про то, как мы его ищем, как мы иногда не находим его и снова ищем,
і знову убеждаємося в тому, що треба його знайти, і знову намагаємося його знайти. А коли приходить цей позитив в стосунках з Богом у твоєму житті, як він прийшов? Ми шукаємо, потім знову губимо, шукаємо, а коли ми вже знайдемо, ну і будемо радіти, ніби ми християни, але ти говориш, що ми постійно шукаємо, і знову там десь. Як бачите це з позитивної точки зору? Ну, от як пілось в этой пісні, в припеві, там є така строчка «Я син твій, а не гість». Очень важна строчка, що нужно понимать, что ты не просто в гости приходишь к Богу и уходишь, и дальше живешь своей жизнью, а ты его сын, ты его самый любимый человек, и он тебя любит. И когда ты это понимаешь, это меняет твою жизнь на самом-то деле. Марат, скажи, будь ласка, а в тебе есть какие-то певні правила в твоих стосунках с Богом? Да, конечно. Правило одно – это чтобы эти отношения были. Если нет отношений, то нельзя говорить о близости с человеком. И то же самое это касается Бога. Если нет отношений с Богом, то ты не можешь быть близок к Нему. И Он не может быть близок к тебе. Как бы Он не хотел этого, как бы Бог не хотел быть близок к тебе, Он не сможет сблизиться, если ты не захочешь общаться с Ним и иметь эти отношения. А в який період життя ти захотів? Ти з дитинства в церкві, так? Да, да. Я з дитинства в церкві. І різні періоди в житті були. Були періоди взльоту, падіння, розчарування і вновь осознання, переосмислення житті. Вот. І це відбувається етапами. Я розумію, що кожен раз щось нове тобі відкривається, і кожен раз це нове потрібно приймати. И это как новый этап, новое рождение в старой религии, можно сказать. Когда ты вроде бы все знаешь, но постоянно что-то новое, что-то, что ты не знал раньше, и что-то, что ты должен принять. Что может быть не всегда приятно и просто, но это надо сделать для того, чтобы ты дальше существовал. Но в тебе був в житті такий період, така ситуація, коли ти вирішив віддати життя Богу. Як ти вважаєш, що це значить віддати життя Богу? Самое главное в этом вопросе это то, что должно быть доверие между Богом и тобой. Если ты доверяешь Богу, то тогда можно сказать, что ты отдал свою жизнь Богу в его руки. То есть ты доверился ему. Угу. Марате, скажи, музика, яку ти співаєш, впливає на твій духовний ріст, чи твій духовний ріст впливає на музику, яку ти співаєш? Угу. Знаєш, це складне питання, але... Це складний питання, але потрібно розуміти, що вони впливають друг на друга, це факт. Тобто музику, яку люди слухають взагалі, да, от візьмемо просто жизнь обычных людей, которые слушают музыку. Музыка влияет на людей. Тем более, если они ее поют. Потому что, когда ты поешь какую-то музыку, ты принимаешь на себя как бы, те эмоции, которые ты хочешь передать. Ты передаешь, и это влияет на тебя 100%. Но тоже нужно сказать, что ту музыку, которую ты выбираешь по своему эмоциональному состоянию. То, что тебе близко, то, что тебе нравится. И твое духовное состояние, оно однозначно влияет на тот выбор, который ты делаешь. Выбор в музыке, какую петь, какую не петь. А ты можешь визначити стиль музыки, який на тебе має хороший вплив? Чи ти любиш різні стилі музики? Я вообще уверен, что Бог создал музыку, а люди уже разбили их на разные стили. То есть, на самом деле, есть хорошая музыка и плохая музыка. Угу. И нет ни одного стиля музыки, которое, можно сказать, абсолютное зло и абсолютное добро. Есть классические произведения, которые невозможно слушать, не нужно слушать, они разрушают нашу жизнь и мозг человека. Я люблю слушать джаз, я люблю слушать блюз, госпел. Мы на початку говорили, что ти себе визначив як 70% хладнокровним. Угу. А
Ой, ви є людина, яка на 100% хладнокровна. Як ти думаєш, її важче буде зачепити музикою? Зацепити можна любого чоловіка. Нужно понимать просто... Потому что эмоции есть у всех, даже у хладнокровных. Нужно понимать просто, что человек переживает. Насколько это близко будет к тому, что он переживает. Вот. Это сложно сделать и сложно угадать. Есть темы, которые все переживают, и всем это близко. Но есть очень сокровенные моменты, которые тоже сложно очень... поднять и сложно угадать, что именно человек думает и что именно... Ну, это можно узнать только пообщавшись с ним. Тобто, який би ти не був хладнокровним, все ж таки є така музика, яка тебе зможе зачепити. А цікаво, що наша команда творча також тебе оцінила. Але вона не в балах, а в одній цікавій, скажімо так, ілюстрації, яку ми хочемо тобі зараз показати. Ти готовий? Да. Ось така оцінка. Ну, загалом команда тебе, так я бачу, на 90% не холоднокровним зобразила. Ну так, такий як букет квітів, так воно зовсім не холоднокровно. Хоча краватка червона, можливо, це коли? Да, елемент холоднокровності. Крові. В нашій анкеті ти вказав, що твоя мрія – зробити щось вагоме для розвитку музики в своїй церкві. Що ти мав на увазі? Можеш розказати? Музыка, она развивается вместе с техническим оснащением и вместе с просто пониманием людей о жизни. И хочется идти в ногу со временем. Потому что когда мы не идем в ногу со временем, все меньше и меньше людей понимают, о чем мы поем. Потому что это мы поем не им, а прошлому поколению. А новое поколение не может понять, потому что они это не чувствовали и не почувствуют. Им для того, чтобы они чувствовали музыку, нужно говорить на их языке эмоций. И очень хочется, чтобы я мог своей как бы, творчеством своим, да, как-нибудь приблизить и сделать более понятным христианскую музыку для общей массы, чтобы они понимали и любили ее, потому что это действительно очень, очень нужный и полезный жанр в музыкальной сфере, который, к сожалению, сейчас немного недооценивается. Насправді, це чудова мрія. Бажаємо тобі, щоб твоя мрія збулася, і ти зміг зробити такий, не скажу прорив, але таке відкриття для нашої сучасної християнської музики. Дякуємо, що ти був з нами в студії, за цікаву розмову. А зараз, дорогі глядачі, буде пісня «Мрія», і Марат заспіває нам її в дуеті з Танією. З Танею. З вами був Джем. Зустрінемося через тиждень. До зустрічі. Зникають печалі, мій розум наповнив святими думками. Візьми мою руку, торкнись мого серця. Наповни душу теплом безмежним, простими словами і поглядом ніжним. Закрию.